Слава Україні! Розпочалась 427-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Російська Федерація продовжує вести загарбницьку війну. Незважаючи на значні втрати, не відмовляється від планів щодо окупації нашої території. Завдає ударів, здійснює обстріли як по військових, так і по цивільних об'єктах. Протягом минулої доби противник завдав 3 ракетних удари, з яких 2 ракети із СЗРК С-300. По центру мирного міста Куп'янськ Харківської області є загиблі та поранені серед цивільного населення. Зруйновано будівлю краєзнавчого музею, поруч з яким немає жодного військового об'єкта, та пошкоджено іншу цивільну інфраструктуру. Також ворог завдав 13 авіаційних ударів та здійснив 49 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та критичній інфраструктурі населених пунктів. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Основні зусилля противник зосереджує на веденні наступальних дій на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Підрозділи Сил оборони України протягом минулої доби відбили 39 атак противника на зазначених ділянках фронту. Найзапекліші бої тривають за Бахмут та Мар'їнку. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних з Україною районах Брянської, Курської та Білгородської областей. Протягом доби здійснив артилерійські та мінометні обстріли населених пунктів Леонівка Чернігівської області, Середнабуда, Кореньок, Стукалівка, Іскрівщина, Новоіванівка, Волфине, Павлівка, Костянтинівка та Басівка Сумської області, а також Уди, Ветеринарне, Зелене, Нескучне, Стрілече, Огірцеве, Гатище та Амбарне на Харківщині. На Куп'янському напрямку артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Тополі, Кам'янка, Красне-Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Лиман-Перший, Куп'янськ та Кислівка Харківської області. На Лиманському напрямку противник наступальних дій не проводив. Артилерійських обстрілів зазнали Новоселівське, Невське, Діброва, Білогорівка, Луганської області та Торське, Ямпіль, Сіверськ, Верхньокам'янське, Спірне та Переїзне Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії. Тривають важкі бої за місто Бахмут. До того ж, протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку населених пунктів Богданівка, Хромове та Кліщіївка. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Оріхово-Васильівка, Маркове, Григорівка, Бахмут, Іванівське, Часів'яр, Білогора, Північне та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії неподалік населених пунктів Сєверне та Первомайське Донецької області. Успіху не мав. Здійснив обстріли населених пунктів, що знаходяться неподалік лінії зіткнення. Зокрема, це Новобахмутівка, Новокалинове, Авдіївка, Ласточкіне, Степове, Тоненьке, Водяне, Нетайлове, Первомайське, Карлівка та Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку протягом минулої доби наші захисники відбили численні атаки противника в районі населеного пункту Мар'їнка. Ворожих обстрілів зазнали Георгіївка, Мар'їнка, Побєда, Новомихайлівка та Парасковіївка Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Здійснив обстріли населених пунктів Вугледар, Єгорівка, Павлівка, Пречистівка, Новоукраїнка, Золота Нива, Новомайорське, Шахтарське, Нескучне та Велика Новосілка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. В той же час протягом доби здійснив обстріли понад 40 населених пунктів. Серед них Малинівка, Малатокмачка, Новоандріївка, Малі Щербаки, Плавні Запорізької області та Козацьке, Одрадокам'янка, Ольгівка, Львове, Кізомис, а також місто Херсон. Внаслідок влучання 2 керованих авіаційних бомб по населеному пункту Кізомис пошкоджено понад 10 житлових будинків мирних громадян. 2 повністю зруйновані. Також руйнувань зазнала місцева церква та інша цивільна інфраструктура. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 6 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а також удару по зенітно-ракетному комплексу. Також збито 2 ворожих розвідувальних БПЛА типу «Зала» та «Орлан-10». Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили зенітно-ракетний комплекс, 4 райони зосередження особового складу та радіолокаційну станцію агресора. Загалом українські воїни ліквідували 640 російських окупантів, знищили 4 танки, 11 бойових броньованих машин,
14 артилерійських систем, 1 засіб ППО, 3 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 8 автомобілів та 7 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!